Дорожного каналу та пані Наталі за предоставлене оборудування для нашого підрозділу. Разом до перемоги! Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! Багато цікавих різноманітних блузочок останнім часом ви можете спостерігати на Розпакуй.TV, і сьогоднішній ефір винятком не стане. Тому давайте познайомимося з нашими дивовижними блузами. Напрочуд красиві, боже, кольори просто фантастичні.